Артемівську і по лінії 13 фортифікаційних споруд. Здача повинна бути в найближчий час. Споруди вже побудовані. Зараз, я не знаю, можна про це казати чи не можна, про деталі, то, що там зараз відбувається в плані роботи. Ну, тобто вони вже закінчуються, всі роботи. І я думаю, що в найближчий час буде здано. Чи немає небезпеки для життя наших будівельників? Адже там ми бачимо такі досить останнім часом, останніми днями обстріли і часті будівельників. Там є один об'єкт, по якому дає небезпека. Але там працюють служби, які постійно попереджують наших будівельників, коли їм можна виходити, коли не можна. Це один об'єкт, Луганський називається. Всім іншим там більш-менш